Під час 24-ї сесії 7-го скликання депутатам представили нового керівника району. Згідно розпорядження президента України, головою Ужгородської РДА стала Еріка Кинєв. Я вас запрошую до співпраці, готова працювати, вам доручення, саме вам, з вашою допомогою. Всього на порядок денний районні обранці винесли більше 20 питань порядку денного. Одне з них стосувалось допомоги важкохворим жителям району. Ми виділили 460 тисяч на програму «Турбота» для малозабезпечених, а так, кожен депутат по програмі має від 10, ну, в цьому році 20 тисяч для допомоги важкохворим. Не забули і про дороги. Виділили кошти на ямковий ремонт найбільш проблемних ділянок районних автошляхів. Ми на поточні ремонти біля 2 400 000 виділили. Це в різних напрямках. І Середні Анталовці, Сторожниця, Палать Комарівці, Пацканево, тобто Ірлява, Чабанівка, Дубрівка. Ну, тобто різні забрали напрямки, виділили кошти. Ну, думаємо, хоч тимчасово вирішимо якусь проблему на рік, наприклад. Посилили районні обранці міжнародну співпрацю. Депутати прийняли рішення встановити партнерські відносини та налагодити співпрацю між Светським повітом з Польщі та Ужгородським районом. Співпраці з Польщею багато зараз їздимо, так як Польща є одним із лідерів по використанню грантових коштів. І ми від них переймаємо досвід, хочемо підписати партнерські угоди з ними, щоб участвувати в цих програмах. Також в районі проведуть реконструкцію деяких об'єктів соціальної сфери. Можливо, це стало завдяки субвенції з держбюджету місцевим бюджетам. Про стан злочинності в районі прозвітував керівник місцевої прокуратури. Усі питання порядку денного депутати розглянули трохи більше як за годину.